Везе мені того року з демонтажами, але демонтаж це теж досвід, особливо коли це твій демонтаж. Отже, історія наступна. Приблизно місяць тому в такому будинку, типу американка, ставила керамічний димохід. І все би було добре, якби не було помилки в проєкті або людському факторі. І димохід попадає на центр конька. Не знаю, чи це буде повний демонтаж, поки що зараз розбираємо 4 останніх блоки. Ну, але експертиза в наступному. Нормально проклеєно. Всюди армована арматура. Хоч не стидно розбирати. Товариство, будь-який факап, будь-яка помилка – це точка росту. Навіть в даній ситуації вивозимо позитив, тому що вчимося на чужих і на своїх помилках. Неприємно, але не край прикро. Все зробимо, все відремонтуємо, все буде круто. Не забудь лайк.